Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після важливої зустрічі помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейка Саллівана і члена Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Ян Цзечі, китайська офіційна агенція Сіньхуа розповсюдила заяву китайського функціонера, у якій підкреслюється, що ситуація в Україні зараз досягла такого стану, якого Китай не хотів би бачити. І говориться, що міжнародне співтовариство має об'єднати зусилля для того, щоб якнайшвидше досягти результатів на мирних перемовинах між Росією і Україною та деескалації ситуації. Сторони у конфлікті Ян Цзечі закликає проявити максимальну стриманість, захистити цивільне населення і зробити все можливе, щоб не було величезного гуманітарного провалу в ситуації, яка складається внаслідок війни Росії проти України. Ця заява могла б на перший погляд заспокоїти міжнародне співтовариство після повідомлень Сполучених Штатів, що Китайська Народна Республіка розглядає можливість військової допомоги Російській Федерації після відповідного прохання президента Росії Володимира Путіна. Тим більше, що у заяві Ян Цзечі підкреслюється, що Китай виступає проти дезінформації, яка спрямована проти нього. Мається на увазі, звичайно ж, повідомлення Сполучених Штатів про ймовірність військової допомоги, адресованої Російській Федерації. Провідні західні медіа також підкреслювали, що Володимир Путін звернувся за такою допомогою і що у Пекіні розглядають це питання. Отже, чи можна вважати, що Пекін відмовляється від військової допомоги Росії? Принаймні, можна сказати, що офіційно такої військової допомоги не буде. Однак варто звернути увагу і на інше. З ідеологічної точки зору, Китайська Народна Республіка продовжує підтримувати підходи Російської Федерації. Зокрема, шизофренічну ідею Володимира Путіна про те, що розширення НАТО немовби загрожує інтересам національної безпеки Російської Федерації. Та й не тільки це. Китай звернувся до Сполучених Штатів із проханням проінформувати про діяльність у так званих біологічних лабораторіях. А це ж ще одне фейкове звинувачення, яке вигадано російською пропагандою і зараз використовується у якості виправдовування російської агресії проти України. Таким чином, можна зараз сказати про очевидні речі. Китай не хотів би, щоб його запідозрювали у військовій допомозі Російській Федерації. Адже це може призвести до серйозних санкцій вже не тільки проти російських, а й проти китайських компаній. На відміну від Російської Федерації, яка є, по суті, виключно бензоколонкою Заходу, і економіка якої аж ніяк не може чимось іншим, окрім постачання сировини, похвалитися, економіка Китайської Народної Республіки тісно пов'язана із цивілізованим світом. До того ж, ця економіка повністю зорієнтована на західних споживачів. Спроби китайського керівництва переорієнтувати цю економіку на внутрішній попит, як відомо, ні до яких очевидних результатів не призвели. Таким чином, американські і європейські санкції проти провідних китайських компаній, звісно, можуть датися в знаки на стані самої західної економіки. Однак, по суті, поховати економіку Китайської Народної Республіки. І у Пекіні цього, звичайно ж, не бажають, тим більше в ситуації, коли нинішній голова Китайської Народної Республіки і керівник Китайської комуністичної партії Сі Цзіньпін бажає змінити традиції ротації влади у Китаї, встановлені після смерті Мао Цзедуна, і переобратися на вищі посади в державі на наступний термін, що буде означати якісну зміну самої суті управління в Китайській Народній Республіці. Зробити це на хвилі серйозної економічної кризи в Китаї та занепаду китайської економіки Сі Цзіньпін не зможе. Однак разом із цим треба усвідомити, що з точки зору підходу до того, як має виглядати світ у майбутньому,
Китай ближче до Російської Федерації, ніж до Сполучених Штатів та інших країн цивілізованого світу. Хоча б тому, що сутність управління і в Росії, і в Китаї є авторитаризм. Причому сам Китай не хотів би прямого конфлікту із західним світом. Якщо говорити реально, він хоче підірвати стабільність західного світу руками Російської Федерації. Тим більше, що після того, як це відбудеться, і сама Російська Федерація перетвориться на економічний сателіт Китаю. Вже зараз можна передбачати, що після неминучого економічного занепаду Російської Федерації всі провідні російські корпорації можуть виявитися в руках або китайської держави, або китайських бізнесменів. І з молодшого політичного партнеру Китаю, яким Росія стала в часи правління Володимира Путіна, вона ще й перетвориться на економічний сателіт сусідньої країни. Можна сказати, до величезної з територіальної точки зору і мізерний з точки зору людських ресурсів додаток до Китайської Народної Республіки. Але дестабілізація Заходу допоможе китайському комуністичному керівництву добитися створення того багатополярного миру, про який російські керівники говорять упродовж багатьох десятиліть. Тільки у цьому багатополярному світі, звичайно ж, не буде самої Російської Федерації, а буде конкуренція між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою. Ну, ймовірно, ще Індією, якщо вона зможе з економічної точки зору зайняти гідне місце у цьому багатополярному світі. Для Китаю багатополярний світ – це рівноправне існування демократії і авторитаризму. Але виявляється, що і авторитаризм китайського зразка повністю залежить від існування ринкової економіки як такої. І тому Китай не може просувати свої ідеологічні наративи шляхом прямого конфлікту із цивілізованим світом. Що це буде означати на практиці, якщо говорити про війну Росії проти України? Прямої демонстративної військової допомоги Китайської Народної Республіки путінському режиму не буде. Тому що Китай не хоче наражатися на західні санкції. Разом із цим, там, де Китай зможе допомогти Путіну та його банді, китайці будуть допомагати. Можливо, якимось нелегальними поставками того, що буде потрібно для виживання путінського режиму. Можливо, якоюсь гуманітарною допомогою в часи, коли росіяни будуть готові обмінювати свої бомби на їжу. А такі часи наближаються. Росія на грані державного, економічного і соціального колапсу. І за кілька місяців це стане ясно навіть тим росіянам, які продовжують підтримувати злочинний режим Володимира Путіна і бажають обміняти майбутнє, а то й життя своїх нещасних дітей на ілюзії про те, що Росія колись може отримати якісь залишки імперської величі, поховані ще після лютневої революції 1917 року. А зовсім не після краху Радянського Союзу 1991 року, як про це думають деякі росіяни на чолі з самим Володимиром Путіним. І от саме від такої точкової допомоги західний світ має утримати китайське комуністичне керівництво. Китайців треба в буквальному сенсі слова тримати за руки, не дати їм можливості допомогти путінському режиму вижити. І ось це головний підсумок зустрічі Джейка Салівана з Ян Цзечі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!